Казки про справжнє. Сергій Козлов. Порося в колючій шубці. Була зима. Стояли такі морози, що їжачок кілька днів не виходив зі свого будиночка. Напалив у печі і дивився у вікно. Мороз прикрасив віконце розмаїтими візерунками, і їжачкові час від часу доводилося залазити на підвіконня і дихати, і терти лапою замерзле скло. «Ось», – казав він, знову побачивши ялинку, пеньок і галявину перед будинком. Над галявиною кружляли і чи летіли кудись угору, а чи опускались аж до землі сніжинки. Їжачок притулився носом до вікна, а одна сніжинка сіла йому на носа, по той біч скла. Підвелася на тоненьких ніжках і сказала: «Це ти, їжачку! Чому ти не виходиш із нами гратися?» «На вулиці холодно», – сказав їжачок. «Ні», – засміялася сніжинка. «Нам ані трішки не холодно. Поглянь, як я літаю». І вона злетіла з їжачкового носа і закружляла над галявиною. «Бачиш, бачиш!» – кричала вона, пролітаючи повз віконце. А їжачок так притиснувся до скла, що ніс у нього розплющився і став схожий на поросячий п'ятачок. І сніжинці здавалося, що це не їжачок, а порося, яке вдягло колючу шубку, дивиться на неї з вікна. «Поросятку!» – гукнула вона. «Виходь із нами гуляти!» «Кого це вона кличе?» – подумав їжачок і втиснувся в скло іще дужче, щоб подивитися, чи нема на призьбі поросяти. А сніжинка тепер уже достеменно знала, що за віконцем сидить порося в колючій шубці. «Поросятку!» – ще голосніше крикнула вона. «У тебе ж є шубка! Виходь із нами гратися!» «Так», – подумав їжачок. «Там під віконцем, певно, сидить порося в шубці і не хоче гратися. Треба запросити його в дім і напоїти чаєм». І він зліз із-під віконня, узув валянки і вибіг на ганок. «Поросятку!» – гукнув він. «Ходи пити чай!» «Їжачку!» – сказала сніжинка. «Порося щойно втекло. Пограйся з нами ти!» «Не можу! Холодно!» – сказав їжачок і пішов у дім. Зачинивши двері, він залишив біля порога валянки, підкинув у грубку дров, знову виліз на підвіконня і притулився носом до скла. «Поросятку!» – гукнула сніжинка. «Ти повернулася! Виходь! Гратимемося разом!» «Воно повернулося!» – подумав їжачок. Знову взув валянки і вибіг на ганок. «Поросятку!» – закричав він. «Поросятку!» Завивав вітер, і весело кружляли сніжинки. Так аж до вечора їжачок усе бігав на ганок і кликав порося. А повернувшись у дім, залазив на підвіконня і притулявся носом до скла. Сніжинці було однаково з ким гратися, і вона кликала порося в колючій шубці, коли їжачок сидів на підвіконні, а тоді й самого їжачка, коли він вибігав на ганок. А їжачок, уже засинаючи, хвилювався, чи не замерзне такої морозяної ночі порося в колючій шубці. Кінець. Якщо вам подобається слухати казки про справжнє, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!